Всім салют! Сьогодні ми розглянемо дебютна відеоробота від NetHoba, виконавця з Франика, свіжий випуск Culture Say з Ника Ника Ти, лайв від кашляючого Еда в програмі Щура, свіжий трек Дрофи та поїздка на Back to Use, рок-реп-солянку. Ну що, поїхали? Літо всіх дуже розслабило, тож і нового небагато. Першим ділом ми подивимось кліп NetHoba, чувака з Франика, який підіграє собі на скрипці. Ми вже розглядали його в наших перших випусках. Ну і що я можу сказати? Кліп дивиться так собі. Потрібно працювати над харизмою і, можливо, над якоюсь красотою кадрів, тому що другий раз вмикати не хочеться, хоча, в принципі, трек непоганий. Одним словом, працюй, чувак, і з цього точно щось получиться круте. Давайте дивитись. Побудуй своє завтра. Все буде, як скажеш, ти просто роби це з любов'ю до справи. Ці труднощі, щоб зі шляху не збивали. І справді, слова це матерія, діяти треба. Ти просто будь впевнений, всі твої плани уже наяву. І слід за собою залишити треба. Culture Say заїхали до Києва, де їх зустрічав Ника Ника Ти. В результаті маємо свіжий випуск з його участю. Також хотів відмітити, що новий кліп Яша Я Тут Как Тут вже зібрав майже 500 000 переглядів на Ютубі, а для української сцени це таки велика цифра. Эй, насчет того, с кем я, это моя семья. Занята запасная скамья, там ты мой коньяк для всех моих братьев. Аккуратно бери слова обратно, базаришь на меня, базаришь на 4:20. Аккуратно бери слова обратно, базаришь на меня, базаришь на 4:20. Ще один лайф у нас на розгляді, і цього разу від львів'янина кашляючого Еда, який в програмі Майкла Щура зачитав свій новий трек з альбому. Я чув той трек раніше і скажу, що він був виконаний як на запису. Він називається 1991, і я так зрозумів, йдеться про якісь життєві ситуації, які близькі автору. Тепер альбом хочеться почути ще більше. А також хочу вас повідомити, що 23 червня у місті Львів відбудеться презентація цього альбому в клубі Underground, що на Коперника. Так, Underground, можливо, повернеться на ринок. Дивимось відос. Сумну музику не розбавить ще один патерн. В кімнаті лампа мерехтіла, я її потер. Да, випустив чина, він зацінив цей чинок. Загадуй бажання мали, потім я відпочину. Що би зробила ти? Я думав недовго і повернувся туди, де ти батя носила Волгу. Рік 91-й, не брехала преса, я припаркував машину Герберта Уелса. Новий трек Дрофи називається Extract. Чуємо, що він відійшов від скрім-виконання, що в принципі робило його оригінальним на українській сцені. Я думаю, що як мінімум одного крикуна ми маємо мати в нашому репі, тож, чувак, не здумуй зав'язувати з цим. Слухаємо. Listen up, I just wanna make a show. I just wanna ride it in a car while they got on the road. Where the love goes, girl, and my chains on my neck. That's my home call to my own lane on the check. Реп і рок вороги? Не знаю, не чув, не бачив. Принаймні на свої очі. Здається, що у відморожених селюків живе лише такий стереотип. Як добре, що ми не зустрічаємось з ними в житті. Я відвідав разом з своєю групою «Ціна ритму», здавалось би, рок-фестиваль, який називається Back to Use, а там був і реп, і рок, і ніхто нікому не заважав. Насправді в цього фестивалю є набагато більше спільного з репом, тому що організатор Максим Барна брав участь, а то був і головним спонсором такого фестивалю, як «Репрезент», де всі елементи хіп-хопу об'єднувались разом, там неслось і графіті, і брейкінг, і реп. І я почув, як Максим заікнувся, що, можливо, в майбутньому «Репрезент» вдасться відновити. Тому будемо надіяти, що можемо отримати ще один такий фестиваль у майбутньому. Ну, побачимо. А зараз пункт призначення Калуш. Калуш тут є! Всім салют, ми знаходимося в місті Калуш і ми знаходимося тут тому, що нас покликали ціною ритму на фестиваль Back to Yours, який проходить в Maxwell Pub'і, і я так розумію, це вже не вперше він проходить. Його можна назвати рок-фестивалем, тому що із запрошених реперів є тільки ціна ритму та місцевий Санчо Панама. Де не був мої привички всюди. Де не був арбою своїм кудом, палять трубку. Де не був там свої люди, правда круто. Де не був там пізнають мою трубку. Де не був, не знаю, пальцю букву К. Де не був, я не забуду звідки ж так. Де не був,
саме калуський банан. Це в життю, ну ні, це ж андеграунд. Наша черга трошки згодом. Зараз я вам покажу місцину і подивимось, які гурти там виступають. Погнали! Калуш, давайте. Скільки тут гостей? Давайте дамо шуму всі разом. Ой, ой, відмізипай від серця до сервера. Небо падало, просвітляли стірки від степлера. Чорта два його стерпить раз. Ходити капалі, тим парі, червоних довін, бачить це церкви. Невдовзі по тому, як збудували в обсерваторії в куполі кожної церкви. На самому краї всесвіту вітчизняні інженери, зато так тут по приколу заробили дзеркало. Реп, матняк, рок, патляк, реп, матняк, рок, патляк. Ці за історію хіп-хопу пам'ятають. Ці країни появляються і зразу пропадають. В числі більше діла, треба робити рівень. Україна не Узбекистан, тому до діла рівень. Ей, я любив футбол, коли грав в Андрій. Сам тоді малим бігав по дворі. Пара рюкзаків якось сімеш воріт. І кожен вікенд таким тут теж хворів. Я любив математикам і грав професор. Поки обівай точі буяв де лезо. Мріяв про чудесну дошку на колеса. Робокоп ловив злочинців на протезах. Я любив... Трохи почитали ми репу, тепер просто відпочиваємо далі. Ну що ж, наш 9-й випуск закінчується. Дякую за перегляд. Репости, лайки, майки, гайки, підписка на канал. Друзям розповів, відчув себе частиною репу. І, до речі, любіть його, бо хто ж буде? Це був Пес Дуїть, мене звуть Довгий Пес. Побачимось.